запропонували мені прийти в цей центр для відновлення, для реабілітації. У зоні АТО цей хмельничанин отримав вогнепально-осколкове поранення гомілки та перелом кінцівки. Після лікування відновлюється на тренажерах. Основні вправи спрямовані на відновлення ніг, на коліна, на поранення в гомілці і також на спину, тому що під час проведення АТО там, доводилось носити важкі дуже вантажі, бронежилет, боєприпаси на спині, тобто пошкоджена спина. Реабілітація бійців проходить за системою доктора медичних наук Сергія Бубновського. Система Сергія Бубновського основана на тому, що з допомогою тренажерних апаратів з противовесом розробити позвоночник і всі сустави людини. Перш ніж перейти до відновлення опорно-рухової системи, спеціалісти детально вивчають специфіку захворювання. Приносять і МРТ, магнітно-резонансну томографію, я це все осматриваю. От, смотрю рентгеновські знімки, осматриваю, смотрю, які у них там затруднення в рухі. І після цього, значить, тоді даю рекомендації, на що звернути увагу на цих тренажерах. Окрім тренажерів, тут практикують і масаж. Комплексний підхід, він дуже позитивні результати дає. І він заключається в нашому закладі в тому, що приходить людина, ми робимо масаж, якщо це необхідно, і виконуємо потім вправи. Вже вибираємо, чи безпредметні, чи з предметами. На відновлення йде кілька місяців. На протязі місяця ми якби обираємо симптоми болі, а стабілізація, вона, як правило, йде 3-4 місяці. Разом з кваліфікаційною допомогою людина отримає корисні поради, щоб травми не нагадували про себе згодом. Ми, значить, відновлюємо функції хребта опорно-рухового апарату і також навчаємо людей, що вони вдома виконували ці вправи. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.